Нові субсидії. У період карантину населення отримуватиме більше коштів на сплату комунальних послуг. Про це під час оперативної наради повідомив директор міського департаменту соціальної політики Василь Семанюк. Також встановлені нові умови, при яких люди, яким вже погодили субсидію, можуть її втратити. Тільки є два випадки, коли припиняється субсидія. Це є в разі переїзду в інше домогосподарство людей або в разі смерті одинакої особи. У всіх інших випадках припинення субсидії забороняється. І так само на період дії карантину, це вже фактично з березня місяця, збільшені соціальні нормативи, в межах яких надається субсидія на 50%. Оце і нормативи водопостачання, постачання гарячої води, водовідведення, газопостачання і електропостачання. Василь Семанюк стверджує, зараз у місті субсидію отримує більше 14,5 тисяч домогосподарств. Для більшості з них перерахунок буде відбуватися автоматично. Однак у разі зміни складу сім'ї чи місця проживання потрібно знову звертатись до департаменту соцполітики. Нові заяви мають подавати тільки ті домогосподарства, в яких протягом неопалювального сезону відбулися якісь зміни в складі сім'ї, або серед людей, які фактично проживають, хтось прописався, виписався, або особи, в яких відсутні доходи чи не сплачено єдиний соціальний внесок. Цього року, кажуть посадовці, виплата субсидій не прив'язана до фактичного початку подачі тепла у місті і розпочинається з 1 жовтня. Максим Вепрек, Віталій Савчук, телеканал 402.